Всім привіт! З вами Саша і сьогодні ми з вами будемо строїти будинок. Хочу вам порекомендувати ось цей канал. На ньому теж знімає один хлопчик ігри. Я думаю, що вам сподобається. Підписуйтесь на канал його, ставте лайки. А ось це мій канал. Підписуйтесь також на мій, ставте лайки. Мій канал називається Саша Боднар. Ось тут є в мене 12 ігор. Ось така фотографія. А в нього канал. А ось цього його називається Дегле 234. Приступаємо до постройки. І ось я вже зробила, але я хотів зняти відео і показати вам. Ось тут кухня, ось там вітальня, ось там туалет, а там спальня. А ось тут у нас прохід, будинок. Ну, приступаємо. І ось я зробив у цю хату. На другу серію я буду знімати продовження, я буду зроблювати всередині. Усюди всередині. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо це відео набере 100 лайків, то я випущу і того продовження набере 500 лайків, то я випущу відео, як я будую таку хату на виживання. І ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім